Ця ситуація стосується не тільки міста Києва, де у нас арештовані рахунки енергокомпанії, але і 104 теплопідприємств в багатьох регіонах України. Я переконаний, що підготовка до опалювального сезону не повинна бути зірвана. Тому я ініціюю звернення Київради до парламенту, який вважає повинен нас підтримати і застосувати всі механізми, аби уряд скасував постанову 758 про підняття цін на газ для населення.